Понад рік вона прожила в окупації, з них 7 місяців у полоні військових РФ. Олена Ягупова, жителька міста Кам'янка-Дніпровська, розповідає, не встигла евакуюватися. Знайомі жінки написали на неї донос до російської комендатури. Розповіли, що вона – дружина військовослужбовця ЗСУ. 6 жовтня окупанти забрали Олену на допити. Вони душили, одягали на голову пакета целофанового, обматували скотчем. Душили дротом від офісного чайника, ще пропонували також російську рулетку, підходили, підносили до голови зброю. Окрім катувань, окупанти схиляли Олену до співпраці. В обмін на волю змушували давати інтерв'ю російським ЗМІ і не відпускали. Утримували в маленьких камерах, де полонені спали один на одному, каже Олена. Спати на підлозі, зима, опалення немає, відсутнє, стіни сирі, на тебе капає, допомоги медичної ніякої, вода тільки технічна з крана. Їжа це зовсім, я не знаю. Це зазвичай пшенична каша, така не дуже вона варена, як запарена, і завжди вона холодна. В камері Олена перебувала до 18 січня цього року. Пригадує, того дня окупанти вивезли її до Васильівки, аби показово депортувати до Запоріжжя. Жінка розповідає, Росзмі записали пропагандистський ролик, як її та інших полонених нібито відпускають. Втім, після відвезли на ворожу лінію фронту та змусили копати окопи. Приїхали, він нас віддав командиру підрозділу і сказав, що а тепер прийшов час попрацювати на благо Російської Федерації. Ще 2 місяці Олена під дулом автомата готувала окупантам їсти, прибирала та доглядала за викраденим ними майном. Жінка розповідає, одного дня їй дивом вдалося виїхати через Росію до України. 28 квітня Олена дісталася Запоріжжя. Тут почала відновлювати своє здоров'я. Була закрита черепно-мозгова травма, в голові завжди паморочиться, йде якась нудота звідси, зміщення якихось там хребців, німіє ліва рука завжди. Коли падала під час допитів, було пошкоджено, був правий суглоб кульшовий. Олена каже, попри пережиті події, досі не може отримати статус особи, позбавленої свободи внаслідок збройної агресії. Хоча необхідні документи вона відправила до Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Я раз направила, місяць ждала наївно, то вони сказали, що вони його отримали, але не змогли відкрити файл. Наступного разу я знову підготувала пакет документів. Через пару днів впевнитися в тому, що вони отримали. Адвокат Дмитро Гладкий пояснює, статус дозволить отримати Олені соціальні пільги та одноразову грошову допомогу – 100 тисяч гривень. Втім, жінка має довести, що перебувала в неволі. Коли мова йде про подання, як зазначено в законі, відомостей про перебування цивільної особи в полоні, це дуже широке поняття і дуже важко визначити, що саме мається на увазі під цими відомостями, наскільки це переконливі, достовірні документи. Така особа може подати відповідні заяви з пакетом документів, який насправді не є формалізованим, не є чітко визначеним до комісії. Така комісія збирається раз на квартал, раз на 3 місяці. І у випадку позитивного висновку такої комісії надається додаткові соціальні гарантії. Олена розповідає, у полоні прагнула вижити та побачити родину. Каже, разом із чоловіком мріють повернутися до рідного українського міста Кам'янка-Дніпровська. Дар'я Пасічник, Ганна Давидова, Геннадій Корчененков. Суспільне. Новини Запоріжжя.